Усім привіт! Знову приїхав до Ірпеня. Сьогодні хочу показати вам, як тут триває відновлення приватних житлових багатоквартирних будинків. От позаду мене якраз один такий будинок. Тут є багато будинків, які були майже повністю зруйновані війною, російськими обстрілами, і їх треба відбудовувати майже з нуля. А є постраждалі будинки, от вони відновлюються, і будинок позаду мене якраз один з таких будинків. Тут був зруйнований дах, були зруйновані обстрілами російських танків верхні поверхи, але зараз майже все вже відреставровано. І вже частково цей будинок заселений, на нижніх поверхах живуть люди, а на верхні поверхи люди зможуть повернутися, як кажуть, вже до Нового року. Зараз пройдемо на територію, поспілкуємося з будівельниками і от дізнаємося подробиці, як триває усе це відновлення. Ось зараз так виглядає, наприклад, під'їзд. От можна подивитися. Тут є сліди пожежі, все чорне, ще це не відремонтована частина, а ось тут вже бачимо свіжу штукатурку, і отут під'їзд вже ремонтується і вже має такий вигляд, як він приблизно буде мати, коли тут усі ремонтні роботи будуть завершені. Які ремонти? Штукатурка? Тобто люди далі будуть самі вже... Ні, штукатурка. По кімнатам шпалери, кухня фарбується фарбою. Підлога в усіх кімнатах ламінат. Плитка тільки в санвузлах. Підлога, стіни. Так що відновлюються мережі електропостачання, освітлювальні прилади. Сантехнічні прилади, шпалери по 1000 гривень ніхто сюди не буде клеїти, а для того, щоб відновити житло, придатне для проживання, все буде зроблено. В комплексі два будинки взагалі. Да, вони були пошкоджені в березні 22-го року. Обидва через прильоти чи обстріл з боку, скажімо так, окупантів, які заходили в місто Ірпінь і коли вже завойовували його умовно, і тут перебували. Комунікації всі вигоріли разом з кришею, ось скрізь текла вода, тому що і дощі, і сніг був, все. Тобто вони були непридатні. Відновлення почалося власними силами, тобто спочатку мешканці прибирали на п'ятому поверсі, прибирали сміття, накривали тентами. Ми подавали звернення в міську раду, голова ОСББ наша дуже активна, вона подавала звернення в міську раду для участі в програмі відновлення «Юнайтед-24». Наразі, як ви бачите, нас включили в цю програму і будинок швидко відновлюється, дуже багато працівників. Будинок був без даху, цього фронтона частково не було. От в такому стані обгоріли, було все, даху не було зовсім. І внаслідок падіння уламків палаючих був пошкоджений фасад. Обгоріли вікна. Чому це сталося? Були потрапляння артилерії, так? Да, розстрілювали з танків п'ятий поверх. Відбудовування йде за сприянням фонду «Юнайтед-24». Хід будівництва перевіряють періодично моніторингова комісія від ООН, це «Юнайтед-24». Вони приходять, перевіряють, дивляться хід робіт. Бюджет цього будинку 63 мільйони. Основний фронт робіт, фасад, планується в жовтні місяці, а відновлення будемо намагатися до грудня місяця закінчити самі роботи, а там вже дріб'язкові. Верхні поверхи ще не зовсім відновлені, а нижні поверхи функціонує. Електрика є, каналізація є, газ є. Півтора роки тому Росія прийшла сюди і зруйнувала життя людей, які просто мирно жили, тут нікого не чіпали, нікому не робили зла. Прийшла російська армія, просто розстрілювала отакі житлові будинки з родинами, з дітьми, з жінками. Але життя триває, пройшов час, ми бачимо, що все відновлюється. Україна вистояла, і я впевнений, що вистоїть, і буде відновлено усе те, що наробила тут, усі ті руйнування, які наробила тут російська армія.
Підписуйтеся на канал, друзі, все буде добре.